Всім доброго дня! Сьогодні у нас останній день січня місяця, 31 січня 2000, ой боженьки, тут сніг чистять у нас, я собі його пройду, 2023 року. Що це означає? Залишається всього-навсього якийсь один маленький місяць, 28 днів. І, ой, пальця свого заберу з камери, і у нас весна на порозі. Зовсім неочікувано, січень місяць нас поздоровив чим? Сніжком. Він не хоче здаватися, і щоб не казали, що січень такий слабкий місяць, що нічого таке не вміє, снігу не було зовсім, трошки підсипав. Не зовсім багато, але ж все-таки. Дивіться, як гарно розчищають у нас, ну красота. Краса, дуже гарно, геть чистенько, під ножками, хоча це ще дуже ранок, але все в порядку, приємно, дуже чисте. Селище в нас красиве. Хочеться, щоб так було і надалі, аби тільки мир наступив. Ну, сьогодні у нас кажуть, ну я не знаю, якщо сьогодні заметіль або хурделиця, то весна ще трошки забариться. Ну я не знаю, хурделиці я не бачу, а от сніжок гарний. Зразу таке, знаєте, настрій такий казковий, гарний відчувається. Ну хто заскочав за снігом, кого там снігу немає? До речі, звертається до моїх земляків, які знаходяться зараз в країнах, де тепло. Подивіться, в нас зима. У нас справжня зима. Гарна зима, до речі. Передавали, що зима буде ще продовжуватися, що лютий нас ще трошки полякає сніжком, особливо до 3-го числа. Ось, казали, взагалі будуть такі снігопади значущі. Дай Бог, щоб тільки вони ніякої шкоди не наробили, тому що не скрізь є можливість, так як у нас, швиденько, оперативно це все почистити. Тим більше зараз трошки відлигло, і воно гарненько так щищається. Ну, насправді, краса неймовірна. Все-таки зима і сніг – це речі нероздільні. Дерева зразу які стали гарні, красиві. Як стало гарно, красиво, неймовірно. Затишно. Ну, просто краса. Ой, прибирають скрізь чистять. Дуже гарно. Ой. Завтра 1 лютого. В цьому році ми маємо, в цьому місяці, наступному 28 днів лише. Я думаю, що весна вже зовсім скоро прийде. Всім зичу добра, щастя, будьте здорові!